Вас вітає Меренкова Олена та Тимофій Шевченко, Одеська область. Представляємо проєкт створення екопарку «Шляхи до вирішення забруднення довкілля та підвищення ефективності екологізації лісогосподарського виробництва України». Актуальність проєкту в тому, що однією з найголовніших проблем, яку частково принесла війна, є забруднення атмосфери. Під час детонації ракет та артилерійських снарядів утворюється низка хімічних сполук – чадний газ, вуглекислий газ, водяна пара, бурий газ, закис азоту, діоксид азоту, формальдегід, пари тіанистої кислоти, азот. Також накопичується велика кількість токсичної органіки, внаслідок чого забруднюються ґрунти та підземні води, тим самим зашкодить флорі та фауні. Під час вибуху всі речовини переходить повне окислення, а продукти хімічної реакції вивільняються в атмосферу. В атмосфері оксиди сірки та азоту можуть спричинити кислотні дощі, які змінюють pH ґрунту та викликають опіки рослин, до яких кислотні чутливі хвойні. Кислотні дощі мають негативний вплив і на організм людини, ссавців та птахів, впливаючи на стан слизових тканин та органів дихання. Обстріл об'єктів промисловості та інфраструктури призводять до пожеж, які спричиняють додаткове забруднення повітря. Продукти горіння, які потрапляють у повітря, складаються з токсичних газів і твердих частинок. Наприклад, 27 лютого 2022 року російські військові вразили нафтобазу у Васильківському районі Київської області. Внаслідок ракетного удару виникла пожежа і подібних приладів донині безліч. Отже, продукти горіння, особливо нафтового походження, у великій кількості сприяють появі кислотних дощів, а це небезпека кислотних дощів у тому, що вони спричиняють опіки рослин. Це призводить до зменшення біомаси сільськогосподарських культур, а також до ослаблення диких рослин та лісових культур. Ослаблені ліси можуть швидко вражатися шкідниками, що в свою чергу спричиняє зростання кількості мертвої деревини у лісу та поширення пожеж в екосистемах. Вчені стверджують, що за півроку війни в Україні у 2022 році викиди в атмосферу становлять близько 46 мільйонів тонн. Шукаючи шляхи вирішення отриманої проблеми, ми пропонуємо після закінчення війни на території України, особливо відбудування зруйнованої території, будувати екопаркові зони. Наведемо приклад парку, який ми пропонуємо встановити в нашій громаді. По всій території були розташовані зелена зона, де були зростати переважно дуби, бо середній дуб за рік виробляє 118 кг. Окрім дерев, пропонуємо створити декілька алей другого ярусу, кущі бузьку та самшиту. До речі, кущі самшиту можна створювати зелені лабіринти та екопам'ятники. Топарії з фігурами тварин, людей футуристичні. Головним акцентом у зеленій зоні стануть як галявини, так і клумби. Не тільки з декоративними квітами для прикраси, а й квітами та рослинами, що проявляють комах. Багато комах можуть дратувати відпочиваючих, але сподіваємося, що об'єднаність людей важливості не тільки збереження комах, а й розмноження не тільки покращить становище навколишнього середовища, а й навіть сприятиме подальшому розвитку всього живого. Один тільки приклад – пчолами варто життя цілої планети. Саме зелену зону екопарку пропонуємо закладати школярам, батькам, вчителям, взагалі усім небайдужим людям та довкілля. Собівартість зеленої зони становить приблизно 500 тисяч гривень. Із розрахунку вартості одного дерева дуба – 2 метри, приблизно 50 гривень, одного куща самшиту – 40 гривень, 200 штук квітів лавелії коштують 100 гривень та 200 гривень трави газонної за кілограм. Враховуючи той факт, що кожної осені буде велика кількість сміття від опалого листя, та той факт, що листя – це відходи органічного походження, та спалювати його дуже шкідливо для атмосфери, здоров'я людини, тварини і усього живого, то листя можливо збирати в накопичувальні компостні баки для отримання перегною або навіть альтернативної енергії. Ще є варіант використовувати опале листя на створення паперу, переважно для креативного упакування або творчості. Коли з'явилася ця ідея, ми почали шукати технологію виготовлення в інтернеті та потрапили на факти, що виготовленням такого паперу з листя в Україні у 2017 році почав цікавитись 11-класник із села Сокирниці Закарпатської області Валентин Фречка. Та зараз він вже налагодив виробництво промислових розмірів, тож і ми вирішили спробувати. Та наразі експеримент по виготовленню паперу з листя в процесі. Повертаючись до проєкту про створення екопарків,
Почати світ хоча б з одного. Ми уявляємо його великим, зеленим і чистим. Тут кожен зможе знайти заняття, яке йому по душі, і гарно відпочити. По периметру парка буде розміщена велодоріжка, яка буде зроблена з перероблених гумових шин. Біля входу в парк будуть стояти велосипеди та самокати, які відвідувачі зможуть взяти на прокат. Ще кожну суботу будуть проводитися аукціони, де людина зможе посадити дерево, яке знаходиться в Червоній книзі України. Наприклад, модрина польська, ялівець високий, сосна кедрова європейська, сосна крайдана тощо. Вздовж доріжок будуть встановлені фонтани, лава та інше. Всередині парку буде знаходитися озеро, ще по периметру будуть встановлені маленькі кав'ярні. Одна звичайна, а друга з котиками, які були підібрані з вулиці та приведені в гарний вид, і люди зможуть зібрати собі маленьке пухнасте чудо. Так ми одночасно будемо вирішувати проблеми з великою кількістю безхатніх тварин. Також у неділю будуть проводитися благодійні організації, де будуть представлені безхатні тварини, і люди зможуть забрати їх додому. В разі того, якщо тварини залишаються, ми залишаємо їх на території парку у відкритих вольєрах, і люди у будь-яку мить зможуть погратися, погуляти та погодувати пухнастих друзів під наглядом персоналу парку. Ще на території будуть знаходитися два відкритих кінотеатри, які будуть відрізнятися по віковим категоріям. Також ми плануємо зробити книжні полиці біля кафе, де люди зможуть приносити непотрібні їм книги, пластинки, статуетки тощо, а люди, яким це потрібно, зможуть забрати це безкоштовно. На одній з зон будуть встановлені місця для гри в шахи, шашки та настільні ігри. І ще ми хочемо встановити танцювальний майданчик, де будуть задіяні люди похилого віку, які зможуть грати на музикальних інструментах, бо не хочуть сидіти вдома. Отже, закладання такого парку зоною відпочинку буде не тільки родзинкою міста, туристичною локацією, та завдяки тому, що буде багато висаджених дерев, повітря стане чистіше та підвищиться екологізація лісогосподарського виробництва України. Тому що таких паркових зон, сподіваємось, в країні буде створено багато. А створення галявин і клумб із висіванням спеціальних рослин, що приваблюють комах, буде місцем збереження та відновлення комах.